Наша чергова зустріч з почесним громадянином Сум Анатолієм Єпіфановим почалась із розмови про 75-річчя утворення Сумської області. У 2014 році цю дату не відзначали у зв'язку з бойовими діями на сході України. Однак у січні 2019-го виповнюється 80-та ювілейна річниця. 10 січня 1939-го вийшов указ Президії Верховної Ради СРСР про утворення Сумської, Кіровоградської та Запорізької областей у складі Української Радянської Соціалістичної Республіки. Територія нашої області майже 24 тисячі квадратних кілометрів, 18 районів, 15 міст, близько мільйона кількість населення. Це територія, що має свій самодостатній статус в складі України, свої окреслені історію і досягнення, своїх шанованих трудівників і героїв. Ми планували відмітити 75 років, я знаю, туди займалися і керівництво області, і депутатські депутати, і обласні, і міські. Ну, вчити вже там 15-й рік був, бо воєнні дії в нас і все інше, остановили, ніхто нічого не відмічав. Може, розумно було. На той час ми все-таки підготувалися, і ми випустили книжку «75 років в Сумщині». Тобто, туди, тут автор зі своїм колегою, земляком Михайлом Макаренко. Ми випустили, в принципі, та книжка розійшлась по всім бібліотекам, школам, депутатському корпусу передали. Тут розписано все, що було зроблено з 39-го року. Якщо цю книжку почитати, то я можу сказати декілька виводів таких. Практично ми за останній час ми впали дуже-дуже різко. Як один я говорив, сравнювали колись з 13-м роком, зараз з 90-м роком. І в той же час можу сказати друге. От задумувались, коли ми цифри, статистику брали, сопоставляли цифри з іншим різним галузям, можна сказати так, от і називалось народне хазяйство, і економіки сьогодні, то от 43-й рік, коли Україну освободили, Сумську область освободили, і до 50-го року, 52-го року, Сумщина була розбомблена, розгромлена на 70-80%. Вся її інфраструктура була розбита і все інше. І от за який 43-й рік, і це 7 років, 50-й рік, 51-й, вона піднялась повністю, встановилась і ще вдала прирост. Що це говорить? 7 років встановити 70% народного господарства або економіки. Причина. Кому нравиться, не нравиться, не можу сказати одне єдине. Я той час ще був маленький, але пам'ятаю дух людей, які жили в нашому селі. А він такий дух був, наверное, по всій Сумщині, і, може, і по Україні, і взагалі по всьому Союзу. Наверно, керівництво було підтримано народом. Народ і керівництво було єдине. То, що сьогодні не наблюдається. Сьогодні кожен сам по собі живе. Центр сам по собі, область сама по собі, район сам по собі, а люди самі собі виживайте і що хочете робити. Тобто, коли показували, що ми додаємо щось, даємо чуть плюс, і тоді люди підтримали і бачили. Тяжко було жити. Я знаю облігації, як заставляли силою підписувати. Хоча, між прочим, вони були отоварені. Не всі, правда, але отоварені були. Це збиралися дополнительні гроші. А сьогодні, от, що це робиться, бунти, то бензин, то газ, то тарифи, то ще щось впереді нас ожидає. Тому яке єдинство? Не буде єдинства людей і не буде єдинства керівництва, не буде толку ніякої економіці. Так визнає Анатолій Єпіфанов. Україна переживає не найкращі часи. Військові дії, проблеми в економіці, падає в ціні національна валюта. Проблем вистачає. Однак певен, 80-річчя створення Сумської області – це та подія, яку варто вшанувати. У цій книзі, яку написав заслужений економіст України Анатолій Єпіфанов, усе про той шлях, який пройшла Сумщина з дня свого створення і до 2013 року. Чому ж на рівні обласної чи центральної влади не видно жодних ознак підготовки для гідного відзначення ювілею? Ми покажемо іменно економіку, що пройшла за ці 5 років. По нашим цифрам вона впала. І здорово. Хуже, ніж в 2013 році було. Ну, цифри покажуть. Цифри є така, говорить, справедлива річ. Но мене друге турбує. Чому ніхто нічого не говорить?
Це, мабуть, ми перший раз не сказали, що буде нам 80 років. І відмічати треба. Люди заслужили. Що б там не було, які собиті треба, а свята треба відмічати. Ми ж відмічаємо другі свята. А це область, яка зроблена була з 4-5 областей. І Курської, і Брянської, і Белгородської, і Харківської, і Полтавської, і Чернігівської. 39-9 році. Тому я сьогодні звертаюся і до керівництва області, і міста, особливо міста, чому місто, тому що у нас той центр. Це свято треба відмітити. Люди повинні запам'ятати. Керівництво повинно відчитатися перед людьми, що зроблено за цей час, за 80 років. І себе знайти 3-4-5 років, коли ти керував, що при тобі було зроблено. Це не в тому плані, що ти винуватий. Ні. Ну, показати, як воно в дійсності є. І намітити путі. Хто не буде завтра командувати після президентських виборів? Ну, передати йому естафету із перспективою, намітками, як називається, планами, нужно це зробити. Ми своєю книжкою поможемо. Тут п'ять я говорю, ніхто ще й пара з вуст не пустив. А тут залишилося 3-4 місяці. Я розумію, що політика є політика, вибори є з виборами, в цих виборах, ну, життя є життя. І мільйонний, сьогодні десь коло мільйона у нас залишилось, мабуть, в Сумщині, колись було в 92-му році 1 400 000 з чим-то, я пам'ятаю. Сьогодні я не знаю, ніхто нічого не знає, ну, говорять, де коло мільйона. Тому ці люди заслужили для того, щоб знати, як вони прожили за 80 років на своїй Сумщині. І діти їх повинні знати, і правнуки повинні знати. І показати, один казав, і себе. Що ж ти зробив, що ти постарався для свого рідного краю. Тому це, я вважаю, питання одне з головних. Це питання ідеологічне, це політичне питання, це економічне питання, це соціальне питання. Не забувати свої свята, а це свято області. Тому я вважаю, що мене почують і, мабуть, зроблять робочу групу організації підготовки святу цього, ну, святу, відмітити. І це треба вже починати робити учора було. Ще не пізно сьогодні. А ми подарок дамо. Ми зробимо книжку, яка залишиться в історії. 80 років Сумщини. Хто не пам'ятає і не цінує своєї історії і свого минулого, не заслуговує на майбутнє. Анатолій Єпіфанов говорить, не може так бути, щоб очільники обласної влади забули про писні істини життя. Забувати не можна нічого, особливо такі дати. Це одне. А друге питання. Мені кажеться, що вони вважають, що це второстепенний питання. Сьогодні вибори номер один. Одні, вторі і треті якісь місцеві через 2 роки чи через 1.5. Тому я п'ять повторяю, я отсюда напоминаю, що ми повинні 80 років Сумщині відмітити. А вони хочуть думати, чи забули, чи не забули. У них є кадри, у них є преса своя, у них є телевізія обласне. Ніхто не чути нічого, ніхто ні один не виступив. Ніхто нічого не сказав. Це ж не тільки зробити якесь торжество в театрі. Це треба зробити в кожному районі, в кожному місті підготовитися. І там люди теж повинні виступити і сказати, от ми, Недергалівський район, теж прожив 80 років. Хай начальство місцеве відчитається перед людьми району, що зроблено за 8 років. Останні останні 5 років, коли вони вже при владі. От це задача. Так всі пройти міроприємство по всьому, а потім зробити обласне театр. Як робив я, коли відмічали 60 років. Я пригласив сусідів, тоді ще мирно ми жили. І Рудський тут був, всі були. Всі губернатори були, і голови ради, і Полтави, і Харкова, і Чернігова. І я виступав на сцені і розказував. От я, ребята ваші, чернігівчани, харківчани, забрали ми землю в експлуатацію. Вашу. От я за 60 років, що ми зробили на цій землі. Я можу сказати, то і тот перевірив, ми ще могли похвастатися результатами нашої діяльності. Тому що наша Сумщина знаходилася 5-7 по всім показникам на Україні. Згадуємо у розмові про визначні дати і день 14 жовтня. Здавна шановане в Україні свято покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, а ще 2 роки тому стало й Днем захисників України. Прикрий присмак, що цього року в сусідній Чернігівській області не до святкування. 9 жовтня там вибухнули військові склади з боєприпасами. Це вже 7-й раз за останні 10 років.
Але найголовніше – не названий і не покараний за це жоден високопосадовець. Досвідчений управлінець Анатолій Єпіфанов озвучує власні припущення. Сьогодні генерал у нас більше, ніж всіх вояк, напевно, або офіцерів рядових. Більше, чим говорять, більше, чим в армії Сполучених Штатів. Це вже не один же вибух, а сім. Списувати на кого угодно можна. Якби раніше, добрі часи, особливо я пам'ятаю, тоді ще, що-то случилося, це був би наказан чоловік не тільки там, на тому складі, не тільки, а навіть у Міністерстві оборони, той, що відповідає за склади. Будуть розказувати, що там це. Я вважаю, що це, по-перше, нікого не наказують. Якогось клерка наказують. Це одно. Друге питання. Я боюся, що це все списують то, що розтягнули, розворували. Саме собі один казав, організовуємо свій маленький пожарик, який спише всі сліди. А якщо я не прав, пускай розберуться така. Ну сім, це ж не може бути. Я чув виступ Лукашенка. Так от Лукашенко сказав, що через Україну сьогодні на Білорусі йде страшніший поток контрабанди оружия. Від Києва вона береться. Це одно. Я пам'ятаю времена 90-х років. У нас оружие, я знаю, як продавалось. Пістолет продавався за 100 доларів. Міноборони тоді. Ну, то був безпорядок. Ну, навели порядок за 2-3 роки. Сьогодні ми вже стріляємо сьомий раз. І стріляємо з серйозним оружием. Там не тільки. Ну, взагалі, то, тут я говорив з некоторими спеціалістами воєнними. Говорять, що там багато видів стрілкового теж оружия. А стрілкове оружие – це саме популярне. Та недостача. На, списали на пожар, списали на всі останні вопроси. Я вважаю, що керівництво повинно і уряд, і України, і Міністерство оборони серйозно розібрати в цьому вопросі. А яким чином? Не то, що 5 сказав, стрілочка наказав. Якщо дійсно такі склади вже не старі, не годяться, та їх ремонтуйте, кінці день, це ж не ігрушки. Це люди живуть. Завтра піде на село, піде на місто, чи не знаю, там 12 тисяч чоловік виселили. Це ж не ігрушки. А мораль хто? А дітей хто? Перепуганих лічить буде. Якщо воно 5 пройде так, як все, то я можу сказати те, що перше я сказав. Ховають сліди по цих питаннях. Тому це їхня справа. Був би на якому місці, я б це навів порядок за одну неділю. Я знаю, кого такий случай брати за одне місце. До українських воїнів-захисників України напередодні свята Анатолій Єпіфанов звертається з повагою і вітанням. Захисники вітчизни, і наша армія, і наші хлопці. Їм треба подякувати, що вони такі є, що вони не жаліють себе. Ми повинні поздравити всіх наших військових, які сьогодні діючі, як називається, регулярні війська. Цим великим святом їхнім, вони заслужили його. Особливо, звісно, відмітити тих людей, які стоять сьогодні на лінії, на передовій. І подякувати, що в нас є. Подякувати їх батьків, їхніх матерів, подякувати їхніх дружин, дітей, що вони мають таких захисників вітчизни. Тому перед ними треба склонити голову і подякувати за все, що вони роблять.